Сергій Мицик, кандидат культурології, викладач вищої категорії Миколаївського коледжу культури і мистецтв, лауреат обласної премії імені Аркаса за видатні досягнення в розвитку духовності української та інших національних культур на Миколаївщині. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали, що долучаєтеся до нашого обговорення. Дійсно, дуже багато невдоволень щодо Гелоїна кажуть, що у нас є власне своє свято – Велесова ніч. Тож давайте будемо розбиратися, що це, як це, чому. Хто такий Велес? Давайте спершу розберемо. Та, ну, перш за все, Велес – це є один із таких важливіших богів слов'янського пантеону. Вважається, що він є другим богом після Перуна. По значимістю своєю. А взагалі це Бог, який опікується над людьми, які мають якісь надприродні властивості. Це знахарі, віщуни, гадалки. І, до речі, це також люди творчих професій. І вважається, що Велес – це є Богом достатку і Богом домашньої худоби. На звідки ж тоді пішли взагалі це свято? От Велесова ніч, звідки? Так, є ще таке, наші предки вірили, що Велес – бог, який опікувався трьома світами, це праві, наві, яві, тобто це потойбічний світ, світ мертвих, світ живих. Вважається також, що він як нібито відкриває світ, відкриває двері для душі померлих людей. І саме якраз ця традиція, що Хеллоуін, да, в цей день ходять душі померлих людей, така була традиція і у нас, у слов'ян. Вважалося, що в цей день Білобог віддає бразди правління Чорнобогу. І саме в цей день, завдяки тому, що Велес відкриває двері, всі ці душі приходять на землю. І як погані, так і добрі. Є дуже багато обрядів, звичаїв для того, щоб, наприклад, там запросити добрих. Це мають згадати, що це добрих. Це душі померлих родичів. Так. І поганих, від них завдяки захищатися. От, наскільки я розумію, цю Велесову ніч відзначали, святкували так само з 31 жовтня на 1 листопада. Які були традиції тоді? Так, 31 жовтня на 1 листопада традиції були, ну, по-перше, запалювали свічки. Ставили ці свічки на підвіконня для того, щоб душа померлого родича знайшла дорогу додому. Це була така традиція. Інша була традиція захищатися від поганих, від злих душ, то малювали також на вікні, але на стелі біля вікна, малювали коло, в колі хрестик. І таким чином захищалися від поганих душ. На сьогодні, чому є противники Геловіна і кажуть, що у нас Велесова ніч? Який зв'язок між цими двома святами? Чи можемо ми так казати, що навіщо нам Геловін, якщо у нас є своя Велесова ніч? Прокоментуй. Так, ми можемо сказати, але Велесова ніч не є комерційним проєктом, розумієте? Хеллоуін, чим він такий популярний? Тому що його популяризують засоби масової інформації, популяризують сьогодні всі івент-агентства, які тільки є. Да? Вони пропонують тобто, свято. Маркетингові ходи, це просто... маркетингові ходи, це комерційний проєкт, який прийшов до нас в рамках, оце є такий термін, як індустріалізація культури або культурні індустрії. Ось так от. Хоча Велесова ніч, це більш, знаєте, якщо брати нашу слов'янську традицію, це родинне свято. От один із таких обрядів на Велесову ніч, дуже важливим обрядом, він схожий трішки на обряд на Різдво, влаштовують спільну мовчазну вечерю, де накривають стіл і залишають страви, знов-таки для померлих, які мають прийти в цей день і бути разом з своїми родичами. А чи ставили тоді ліхтар Джека? Ні, ліхтар Джека це є знов-таки європейська. Так? Да, європейська. В нас була свічка, яка стояла, навіть відкривали вікно, відкривали двері, і щоб цією свічкою вказати шлях душі померлих додому, до своїх родичів. Ну, за останні роки все ж більше почали говорити, що від Геловіна треба відходити, все ж у нас є своє Велесова ніч. Чи помічаєте ви тенденцію саме, що вже відходять від цього європейського свята? І починають за українськими традиціями. Це тільки ми на рівні розмов. Це ми починаємо розповідати. Я студентам розповідаю, друзям розповідаю, що є наше свято Велесова ніч. Як ви святкуєте з 31 на 1? Ну дивіться, я ніяк не святкую. Єдине, що я зроблю сьогодні, це обов'язково поставлю цю свічку, зроблю цю вечерю.
відкрив вікно. Тобто ви все-таки ближче до тих традицій відзначення саме Велесової ночі, саме, правда? Так, саме наших традицій. Я хочу сказати, що знаєте, в чому справа? В тому, що Хеллоуін – це європейське, майже християнське свято, можемо так сказати, а історія Хеллоуіна – це кельтське свято Самайн іде, да? І воно трансформувалося в середньовіччя, в це свято Хеллоуін – День всіх святих. Велесова ніч. Да, у нас є, якщо говорити, це день, коли ми згадуємо душі померлих, то в цю суботу у нас батьківська поминальна субота. Це християнське свято, де ми що будемо? Просто згадувати своїх померлих, їх поминати, знов-таки влаштовувати вечерю, йти до церкви, але не так видовищно, без якихось там, знов-таки, маскарадів, костюмів. Ну, все ж таки мені цікаво, от, наприклад, якщо взяти 5 родин, да, скільки із них знають про Велесову ніч, так само, коли будуть влаштовувати поминальну вечерю чи запалювати свічки. От ваша думка, чи все ж таки більше нічим, так? Більше ні. Я вам скажу, я викладаю не в одному навчальному закладі, так, і ставлю запитання, більш того, це дорослі люди. Ну, наприклад, у мене була нещодавна лекція з десь 20 осіб, лише один сказав, я знаю, що таке Велесове свято. Угу. Да. Велесова ніч, вибачте, да. Що таке Велесова ніч? Воно не є популярним. Все ж більш популярне те, що в мене зараз також на облиці – Хеллоуін, розмальовування, так, і якесь святкування за європейськими традиціями. Хоча ми побачили, що схожість максимально один вони одного. Є. Один до одного. Ходять також, кажу, і душі, і померлих. Але, я знов кажу, не зробили комерційним проєктом все. Так, але все-таки комерційний проєкт роблять у нас в Україні саме Хеллоуін. Хеллоуін, дійсно Хеллоуін. Дякуємо вам за коментар, дякуємо, що розказали. Я думаю, сьогодні є над чим замислитись. Чи будете ви робити того Джека, чи все ж будете ставити свічку і зустрічати свято саме за українськими традиціями. Сергій Мицик, культуролог, викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв, сьогодні був у нас в гостях. Дякую вам.